Добрий ранок, 9 година, час новин на АТR. Ви дивитеся «Заман». 29 січня, 1432 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Кримська солідарність під наглядом спецслужб. На зустріч громадського об'єднання, яка проходила цими вихідними у Судаку, увірвалися більше півсотні співробітників ОМОНу, ФСБ, поліції і Росгвардії. Провели обшук. У кримсько-татарських активістів шукали зброю. Чи вдалося все ж таки зібратися учасникам кримської солідарності? Далі в нашому сюжеті. Щомісячну зустріч учасники Кримської солідарності проводять в Судаку. На неї прийшов голова місцевого меджлісу Ільвар Аметов, близькі та родичі кримських політв'язнів, активісти національного руху та адвокати. Не встигли розпочатися збори, як за вікном люди побачили автозаки. Озброєні силовики з собаками увірвалися до приміщення. Не имеем права у вас узнать, с какой целью собрались. Поэтому так вы оружие ищете или вы... И в данный момент надежурную часть, потому что общения... Силовики заявляють, в приміщенні багато людей і, можливо, у них в сумках є зброя. У Кримській солідарності переконані, це спланована операція російських спецслужб проти кримських татар. Такими діями і погрозами російські силовики намагаються залякати людей. Ми представляємо документи, вони перевіряють. Может быть, будут говорить, вы не видели, нет, не видели, все не видели. Есть второй вариант, это они нам говорят, что всех могут погрузить в автозаки, и не знаю, во что там еще, и вывести отсюда, скажем, какой-то, не знаю, РОВД или куда еще. Участники зустрічі Кримської солідарності залишаються. Російські поліцейські перевіряють у них документи, переписують дані, а деяких і фотографують. Мы не даем никаких показаний. Почему? Потому что, пользуясь 51 статьей Российской Конституции Российской Федерации, да, мы предоставляем паспорта, но не даем никаких комментариев. Не ощущаем никакой вины за собой. Почему? Потому что мы просто пришли обсудить, что с моим отцом было в СИЗО в это время. Женщина с полицией, подошла, спрашивает. У меня информацию, я говорю, я имею право молчать, я не хочу с вами разговаривать. И в то же время она говорит, я составлю на вас протокол. И как удивительно, составляя протокол, она спрашивает у меня адрес моего местонахождения здесь, в Судаке. Поэтому это парадокс. Адвокати запевняють, учасники зустрічі Кримської солідарності нічого протизаконного не робили. Если вы обратите внимание, здесь очень много женщин, стариков, женщины с детьми. Поэтому я думаю, что нормальный человек сюда бы не пришел с оружием, с гранатами, со взрывчатками. Поэтому все эти подозрения необоснованные. Как и в предыдущие заседания, мы обсуждали вопросы уголовных дел, вопросы преследования по политическим мотивам политзаключенных и тех, кто сейчас находится в Ростове, и тех, кто сейчас находится на территории Крыма. Однако где-то в середине нашего заседания прибыли автозаки. Меджлісі не виключають, після складених окупантами списків прізвищ людей почнуть викликати в поліцію. І це чергова акція залякування кримсько-татарських активістів. Наш народ намагаються залякати, розділити і витіснити з Криму. Для збереження гідності нашого народу, зміцнення єдності, вони показали свій героїзм і мужність. Ми вдячні їм за це. Спецоперація російських силовиків тривала 4 години. Пізно ввечері людей відпустили додому. Це вперше за 2 роки існування Кримської солідарності. На їхню зустріч увірвалися спецслужби. Однак родичі політв'язнів запевняють, не злякалися і надалі будуть збиратися. Однак місце наступної зустрічі поки не розголошують. Ельвіна Саїдбулаєва, Вікторія Блязова, Олег Трохимович, Заман, АТР. На волю вийшов Гірей Кулометов. 10 діб громадський діяч і учасник одиночних пікетів 14 жовтня провів у білогірському СІЗО. А з нагоди звільнення у мечеті його рідного Старого Криму провели молебен, а по завершенню дуа усіх пригостили пловом. Гірея Кулометова затримали 18 січня. Тоді силовики нагрянули у будинок кримчанина з обшуком, звинувативши нібито в екстремістських публікаціях в соціальних мережах. Того ж дня окупаційний суд заарештував його на 10 діб. Мы должны все помнить о том, что это жизнь как испытание от Аллаха, и важно, как мы это испытание пройдем. Должны на него уповать, дуа читать, друг друга поддерживать,
Все суды и все инстанции, которые проходили, были незаконны и ссылались на какие-то лжедоказательства со стороны правоохранительных органов, что в свою очередь повлекло за собой это арест нашего брата Герая. Герая это не сломило, и весь народ, всему народу это показало, что в очередной раз правоохранительные органы пытаются всячески напугать наш народ, всячески закрыть рты. Річниця початку адміністративних арештів у Криму. Торік, 26 січня, російські силовики увірвалися до будинку Сейрана Салієва і затримали його. Пізніше затримали й адвоката Еміля Курбедінова, який їхав захищати кримчанина. І саме з цього моменту репресивна політика окупантів поповнилася ще одним способом дискримінації кримських татар – адміністративні арешти. Сейрана Салієва зараз тримають за ґратами за сфабрикованими звинуваченнями у тероризмі, а його дружина у річницю початку адміністративних арештів у Криму записала відеозвернення до своїх співвітчизників. Я вірю, що репресії в отношении нашого маленького, но очень сильного народу прекратяться в скорому времени. Ибо кримські татари, мусульмане не устануть говорити правду, не устануть захищати друг друга. И не смогут молчать, видя ложь и ущемление в отношении своего народа. Створити патрульну поліцію у Криму і Севастополя, пообіцяв Арсен Аваков. За словами міністра внутрішніх справ, ці підрозділи працюватимуть на інших ділянках, допоки Крим не звільнять від окупантів. Очільник МВС закликав Нацгвардію та Нацполіцію вже зараз готуватися до деокупації Криму та окремих районів Донбасу. За його словами, звільняти і захищати окуповані території – це важка робота, і українські силовики мають бути до неї готові. И будет та фаза нашей жизни, когда вам придется вместе с национальной полицией заходить в районы Донецкой, Луганской области и Крыма, освобожденные от оккупации, где нужно будет правильно поставить работу. Вы хорошо эту работу знаете, мы освобождали территории в Донецкой области. Это тяжелейшая работа, и нужно быть готовыми. До конца года все патрульные подразделения Национальной гвардии повинні бути укомплектовані і забезпечені матеріально-технічно. Тобто техніка, засоби, спецзасоби і засоби захисту. Сполучені Штати Америки вже почали підготовку до надання Україні американських протитанкових ракетних комплексів «Джевелін». Про це інтерв'ю Радіо Свобода заявив спецпредставник Сполучених Штатів Америки у справах України Курт Волкер. За його словами, зараз Вашингтон працює над тим, як транспортувати і залучити до роботи українські збройні сили. Курт Волкер також додав, що США хочуть заповнити білі плями в оборонних потужностях України, аби завадити подальшому розпалюванню конфлікту на Донбасі. Адже взагалі припинити його без згоди Росії не вийде. Дуже важливо комунікувати з Росією напряму. Вона відіграє ключову роль у цьому конфлікті. І якщо ми хочемо його вирішити, потрібно працювати з Росією. Вона повинна погодитись припинити конфлікт. Тож діалог дуже важливий. Олексія Навального відпустили до суду. Російського опозиціонера учора затримала поліція на акціях за бойкот наступних виборів президента. Навального доправили до райвідділку, допитали та відібрали телефон. Загалом на мітингах по всій Росії було затримано понад 2,5 сотні людей, до деяких, за даними опозиціонерів, застосовувалася сила. Опозиційна акція під назвою «Страйк виборців» відбулася у кількох великих містах Росії, серед яких Москва та Санкт-Петербург. Найбільше затриманих людей було у Кемерово. І хоч протестувальники головно висловлювалися не за конкретного політика, а за чесні вибори загалом і можливість чесної конкуренції, Олексій Навальний подякував усім за участь в акції. Сторіччя легенди. Україна сьогодні згадує про історичний бій під Крутами. Символічний потяг єднання відтворив події столітньої давнини, коли близько 300 гімназистів та студентів Києва виїхали до невеличкої станції Крути на Чернігівщині.
Там ж манька патріотичної молоді наважилася протистояти 6-тисячній навалі червоних почищ генерала Муравйова, аби відстояти Українську Народну Республіку. А вчора кілька сотень ліцеїстів та курсантів зі всієї країни вшанували пам'ять героїв. Це справді неймовірні відчуття, коли ти знаєш цю величну легенду сторічної давності, дуже героїчну, дуже жертовну, дуже величну. І ми бачимо сучасних юнаків, які унаслідують цю повагу, зумисне зробили таку дорогу, яку подолали колись ці 300 хлопців. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» об 11:00, а зараз ефір продовжить програма «Саба». Залишайтеся з ЗТР.